підкреслює, експорт ягід нам поки далеко до світових масштабів – 130 тисяч тонн. Це десь 1% від того, що продають у Європі. Але і цей показник солідний, бо розвиваємо ми ягідний бізнес лише 7 років. Українські ґрунти для ягід ідеальні, виведена у нас смородина, наприклад, переживе будь-яку засуху. Вирощувати можемо, продавати вміємо, не вистачає одного – переробки. Це найдорожче в цьому бізнесі. А пільгові кредити, які чиновники обіцяють із року в рік, так і залишаються просто обіцянками. Ольга Чайко про ягідний бізнес по-українськи. Эти сорта не боятся ни засухи, ни холода. Ліліана займається ягодами 15 років. Історик за фахом, одного разу вона вирішила змінити життя. Спочатку експериментувала на дачі, потім взяла в оренду 5 гектарів землі на Житомирщині. Нині під ягодами 25 гектарів. Майбутнє, кажуть українські аграрії, нині за порічками, в них і багато вітамінів. А ще можна варити дуже модні зараз варення, робити желе, мармелади, навіть барвники. А головне, конкуренція на ринку майже не існує. Ліліана дає роботу людям у 30-кілометровій зоні. Ось працюють студенти. Катя збирає гроші на омріяні покупки, а ще допоможе батькам сплатити за навчання. Куплю собі одежу. Ну, навчання, там, я не знаю. Батькам трохи допоможу, може. Попри хмарну погоду, зараз тут гаряча пора. Одні ягоди збирають у червні, інші достигають аж до осені. Щось віддають у торговельні мережі, інші через посередників потрапляє і за кордон. Це не завжди Європа. Європа потребує дуже жорсткої сертифікації, щоб страхувати своїх виробників. Є ринки Азії, ринки Арабських Еміратів. Є поставки ягод в Білорусь, є поставки ягод в Молдову. Ринки за кордоном шукають ще й тому, що українці збідніли. А от німці, поляки та ізраїльтяни їдять наші залюбки. Це чорниця, яка в нас йде на внутрішній ринок, це чорниця, яку ми відправляємо, експортуємо в Німеччину. Німці дуже люблять нашу ягоду. Це підприємство експортує майже усі лісові ягоди. Та перш ніж купувати українське, європейці проконтролювали увесь цикл виробництва. Проводили аналіз ягідників у лісі, дивилися, чи не близько вони до дороги, перевіряли чорниці на радіацію та інші шкідливі речовини. Особлива увага до тари, аби вона була потрібного розміру і щоб її правильно обробляли. На ліцензію пішло півроку. Трудно состязатися українським производителям ягод там, де є дотації в сусідніх країнах, наприклад, Польща дотація на смородину, і де є механізований труд. До того ж, Україна лише початківець. Розвиває цей бізнес не більше 7 років. Загальний об'єм світового ринку ягід – 8 мільйонів тонн. Тобто українська доля близько 1,5%. Серед наших конкурентів США, Китай та ЄС. Тим часом у нас в ягідний бізнес почали інвестувати навіть підприємства важкої промисловості. Розглядають ягідне виробництво як одну із низькорискованих, з одної сторони, і достатньо високоприбильних. Якщо мати можливості по храненню глибокої заморозки, то ці ягоди можна продавати позже. Найдорожче в ягодах – переробка. Експерти нарікають, саме цих потужностей не вистачає. Якщо за кордоном виробники ягід купують все в кредит під 3%, то у нас банки заломлюють до 15%. Тому багато виробників лише мріють продаватись за кордоном. На ринок ми не звозимо і оптом ми не здаємо. Це, так сказати, наше сарафанне радіо, хто приходить до нас по індичі м'ясо, дивляться на це поле, вони так само можуть скуштувати, побачити, що воно не обробляється, чиста ягода, звичайно, ця ягода корисна. Лохина – ягода примхлива, для неї потрібні спеціальні кислі ґрунти, які готують не один місяць. Перші ягоди з'являються за пару років. Ось такою сіткою накривають від птахів та граду. Зате лохина дорога, а урожай з кожного куща можна збирати до 50 років. Наша робота, та дітям, ну, я думаю, внукам. Ольга Чайко, Катерина Курбанова, Владислав Костюков, Павло Лісвіненко, Факти, ICTV.